Росія передає Білорусі для навчання особового складу військову техніку, зняту з довгострокового зберігання. Джерело Генеральний штаб Збройних сил України цитата за наявною інформацією Значна кількість озброєння та військової техніки, що прибула для підготовки особового складу противника до Республіки Білорусь з Російської Федерації. Знята з довгострокового зберігання та потребує технічного обслуговування. Також відомо, що до навчання на цій техніці залучені білоруські військовослужбовці.